То був жахливий ранок. Ми прокинулися через дуже сильний вибух. Загуділи сирени. Ми вимушені були їхати в чуже місто. Психологічно дуже погано почуваємось. Прагнемо поскоріше повернутися в рідний Краматорськ. Я працювала медичною сестрою в опіковому відділенні. Наразі його зачинили. Діти постраждали психологічно. Вони бояться, коли починається гроза. Це стрес для них дуже великий. Моїм дітям 6 років і 17 років. Отримую пільги, як мати-одиначка та мала б забезпечена сім'я. Це 1000 гривень на двох дітей. І від держави на проживання. Це 2000 на мене і по 3000 на діток. Гуманітарну допомогу від міжнародних організацій нам не доходило за півтора року ні разу. Зараз ми живемо в Полтавській області. Орендуємо житло та оплачуємо комунальні послуги. Нам це виходить 7 тисяч гривень. Нам дуже потрібна матеріальна допомога. Ми хочемо, щоб Україна поскоріше перемогла і ми повернулися додому. Світ має почути про те, що Україні дуже важко протистояти великій країні-терористці. Їй конче потрібна допомога, щоб поскоріше перемогти. Найбільше я боюсь за своїх, за життя своїх рідних та близьких. Дуже благаємо про допомогу.